100 захисних костюмів – це щонайбільше кілька тижнів безпечної роботи для медиків Львівського обласного центру легеневого здоров'я. Якщо інтенсивність захворюваності на COVID-19 в області зростатиме, запасів буде катастрофічно бракувати. Єдина надія сьогодні – на благочинців. По сотні захисних перевірених костюмів, які закупили в Китаї, фонд Петра Порошенка передав медикам обласної тублікарні та військового шпиталю у Винниках. Ці медзаклади визначили додатковими базами для прийому пацієнтів з COVID-19. У центрі легеневого здоров'я вже були пацієнти, в яких підтвердився вірус. Їх одразу скерували в інфекційну лікарню. Тому тут персоналу необхідний постійний захист. Якщо буде масове поступлення, то однозначно, що буде задіяно більше медичного персоналу і тоді збільшиться використання. Фонд запланував передати львівським лікарням ще щонайменше 800 комплектів індивідуального захисту. Це вже втретє фонд Петра Порошенка спільно з Європейською солідарністю допомагає саме Львівщині. Передусім було закуплено і передано апарат штучної вентиляції легень. Також було закуплено і передане обладнання, яке допоможе лікарям рятувати хворих, обладнання, яке допоможе, власне, побороти вірус. Винниківський госпіталь, за словами директора, поки забезпечений усім необхідним для прийому хворих на коронавірус щонайбільше на 3 тижні. Проте все залежить від інтенсивності роботи. Лікарня повністю готова в плані бригад. У нас будемо працювати вахтовим методом. У нас буде працювати 6 різних вахт. На даний момент у нас запущено відділення приймальне, реанімаційне відділення та одне з терапевтичних відділень. Лікарі всіх ланок зараз у групі ризику, тому пріоритет для фонду надалі – забезпечити костюмами індивідуального захисту районні лікарні. Закликаємо всіх доброчинців, незалежно від політичних поглядів, цінностей, того, в якому бізнесі ви працюєте, допомагати лікарям, бо це те, що нас всіх об'єднує, незалежно від того, які в нас там політичні погляди, ціннісні чи ще якісь, бо здоров'я в нас одне на всіх і країна в нас теж одна. Загалом для українських медиків фонд вже закупив понад 20 тисяч костюмів біозахисту та більше 10 апаратів штучної вентиляції легень. Олена Кордоба, Андрій Борисов. Час новин. 5 канал. Львів.